Я вітаю всіх, хто в цей час дивиться телеканал «Рада» в ефірі програма «У деталях». Про результати місцевих виборів та їхній вплив на роботу парламенту. Про це ми будемо говорити в нашій студії з народними депутатами України. Від фракції «Самопоміч» Наталія Веселова та від фракції «Блоку Петра Порошенка» Олександр Черненко. Я вітаю вас, шановні народні депутати, в нашій студії. І зрештою вибори відбулися, вибори обговорюють. Що у вас, як експерта з виборчого права, найбільше зауважень викликає, взагалі, застережень і, напевно, десь і певних моментів, які б ви хотіли б наголосити зараз? Ну, найбільше зауважень викликає не сам виборчий процес, а те, яким його хотіли робити і робили деякі партії, особливо деякі регіональні еліти і регіональні кандидати в мери, які змагалися на цих виборах. Загалом закон дозволяв провести чесні демократичні вибори, загалом вони так і відбулися, але от ті гарячі точки, які сьогодні у всіх на устах, їх зробили гарячими саме ті, хто сприйняв цю вільну конкуренцію, яка була на цих виборах, як такий сигнал до боротьби без правил. І відповідно, сьогодні у нас є такі кілька міст, які затьмарюють загальну позитивну оцінку виборів. Якщо говорити про результати, ми зможемо встановити їх вчасно? Ну, потрібно по закону 5 днів до кінця дня п'ятниці треба встановити результати по виборах міських, сільських, селищних голів. І за 10 днів, ще через 5 днів потрібно встановити результати по виборам місцевих рад, але я думаю, це буде зроблено, крім тих випадків, де ми вже бачимо, що вибори зірвані або вибори не відбулися. Ви сказали, що зрештою закон дозволяв провести вибори нормально, чесно, прозоро і на демократичних засадах. Насправді, все-таки були вади закону, які дозволяли не провести їх так, як треба, а от саме ті проблеми, які виникли пізніше? Вади були, вади загалом технічного характеру, але ті всі проблеми, які виникли, вони виникли якраз не через закон, а через небажання його виконувати. Так, можливо, так було прописано, чи їх можна було обійти? Ті технічні вади, десь закон сирувати, бо вони допрацьовані, їх там десь роз'яснювало ЦВК, тому закон треба і необхідно покращувати, але буде неправильно сказати, що всі проблеми, які були на цих виборах, були через закон. Більшість з них були якраз через невиконання закону. Свідоме? Ну, очевидно. Чи все-таки від незнання? Бо досить короткою була кампанія. Ні, ті були проблеми від незнання, але їх можна і так чи інакше виправити. А коли свідомо йдеться на порушення закону для викривлення результату, то яке ж тут незнання? Це абсолютно цілеспрямована дія. Фракція «Самопоміч» також досить багато аналізували. Зрештою, вас можна привітати з тим результатом, який ви отримали на цих виборах. З регіональної партії ви нарешті дійсно отримали національну підтримку, уже в місцевих радах матимете її. І от як ваша фракція оцінює загалом виборчий процес? Ну, взагалі, можна сказати і про те, що, може, ми десь невдоволені результатами, але загалом нормальний результат. Результатами чи самим процесом? Ну, і результатами, і самим процесом. Ну, взагалі, у нас виникли проблеми у Красноармійську і в Маріуполі. А ну, там свої причини не пов'язані з діяльністю партії чи фракції. Взагалі, це дійсно результат. Ми стали загальноукраїнською партією. Тобто ми рівномірно представлені як на Заході, так на Сході, так і в центрі України. Тому, в принципі, нормальний результат, але він нас спонукає до додаткової відповідальності. Тобто тепер нам потрібно вже слідкувати за тими кандидатами нашими, які пройшли, за їх діяльністю, допомагати їм. І взагалі партія ідеологічна, тому потрібно ще додатково якось контролювати діяльність і рішення, які приймаються на місцях. Тому що це теж впливає і на імідж партії, і взагалі у нас на засіданні фракції ми казали про те, що у нас у фракції було 26 депутатів, тепер у нас 1026 депутатів. Тому це така у нас прибуток у сім'ї. В «Самопомічі» ви, зокрема, представляєте Донбас. І хотілося зрозуміти оцей феномен. Чому «Самопоміч» отримала таку підтримку саме, скажімо, в тих регіонах, де електорат схилявся все-таки більш, ну, раніше був прорегіональний. Тобто партію регіонів підтримували. От чому феномен «Самопомічі» проявився в тих регіонах? Ну, на вибори, якщо подивитись на явку, прийшло від
ну, в окремих населених пунктах від 12 до 40% виборців прийшло. І сама активна у нас частина населення – це пенсіонери і патріоти. Тобто пенсіонери зробили свій вибір, а патріоти зробили свій вибір. До того ж, самопоміч... Тобто у вас більш молодий електорат, я так розумію. Молодий, бізнесмени. Але, ви знаєте, коли я проводила зустрічі з виборцями, дуже багато бабусь-пенсіонерок до нас схилялося, як до чогось нового. Не потрібно думати, що пенсіонери, вони всі за комунізм. Ні. Вони теж дивляться в майбутнє, вони теж переживають і за дітей, і за онуків. Тому багато хто із людей похилого віку теж наш прихильник і теж голосував за нас. Але насамперед, чому голосували на Донбасі, бо самопоміч не асоціюється з війною. Не дивлячись на те, що у нас є представники... Тобто ви не одні, не другі, ви щось посередині. Так, війна – це дуже болюча тема для Донбасу, і тому обирали саме ті партії, які не підтримують війну. І ми заявляли про те, що ми... Наприклад, не проти виборів на окупованій території. Ми захищали свого часу там і переселенці, інтереси переселенців, і працювали, наприклад, над тою ж самою пропускною системою. Тобто ми дуже багато приділяли уваги Донбасу, не дивлячись на те, що нас вважали Галицькою партією. І оці асоціації, напевно, зіграли. Дійсно, Галицька партія отримала підтримку на Сході, це досить такий показник суттєвий. Але, скажімо, від загальнополітичного процесу до роботи над помилками. Ми вже говорили про Маріуполь, здається, цей тиждень вже ця тема просто була топовою темою у всіх інформаційних повідомленнях, у всіх засобах масової інформації. Зрештою, що з Маріуполем і як буде далі йтиме робота в цьому напрямку у Верховній Раді? Рада коаліції не знайшла відповіді? Ні, є відповідь одна, яка навіть не дискутується. В українському місті Маріуполь мають пройти місцеві вибори. І це навіть не обговорюється. Іде дискусія довкола того, якими і коли вони будуть. Є дві точки зору. Одна, що це має бути продовження тих виборів, які так голосування і не відбулося, з тими самими кандидатами, можливо, з новою комісією, обов'язково з надрукованими в Києві захищеними бюлетенями. Тобто це ті всі аспекти, які, можливо, дали збій? Так, так, це те, що не спрацювало. І одні хочуть провести це 15 числа, знову ж як продовження тої кампанії, яка не закінчилась. Інша точка зору – проведення з нуля кампанії, новий кандидат, нові комісії, нова агітація. А на це, ясна річ, ми до 15-го не встигаємо листопада, відповідно, потрібно мінімум 60 днів. Тобто це, якщо швидко приймена Верховна Рада, буде не раніше кінця грудня, а хтось каже, можливо, і пізніше. І тут йде дискусія в коаліції між цими двома підходами. Коаліція, на жаль, її не вирішила швидко, але, я думаю, зараз зважується вся і за, і проти. Хоча сьогодні, наприклад, були заяви американського посла, не заяви, а в інтерв'ю він дав відповідь на питання, він виступає, і міжнародні структури ОБСЄ виступають, щоб вибори відбулись 15 листопада. Чи правильно я розумію, що на сьогодні в українському праві немає відповіді на таке питання, потрібно окремо? Немає, тому що ситуація в Маріуполі, вона не передбачена законом. Вона вийшла з правового поля, і щоб її туди повернути, потрібно відповідні законодавчі зміни. Чи в діючий закон про вибори, чи створення окремого закону, знову ж питання політичне, спершу політичне рішення, як цю ситуацію повернути в праве поле, яким чином, чи так, і під це політичне рішення необхідні законодавчі зміни. Тобто і тут дискусії? Ідуть дискусії, і, на жаль, я теж не хотів би, щоб в цих дискусіях була політика, а вона, на жаль, тут присутня. Ну, ви самі сказали, політичне рішення має бути. Воно має бути політичне, але не виходячи з інтересів тих чи інших політичних сил. Ваша фракція як бачить розвиток цих подій? Взагалі, яку дату або який процес ви бачите щодо Маріуполя, Красноармійська? Ми вважаємо, що ЦВК повинна призначити нову дату і виборчий процес повинен початися, скажімо так, з нуля. Тобто запускаємо процес по повній? Так, процес по повній, хоча як партія, яка
немає достатнього фінансування і взагалі у нас не фінансувався цей виборчий процес на місцях, тобто все робилося за кошти, які виділяли самі кандидати, от скільки вони виділили, скільки вони змогли там, друкованої продукції там випустити і так далі. Це, тобто нам це не вигідно запускати по новій, але ми вважаємо, що це буде ну, більш доцільно і більш правильно. Які ще можуть аргументи ну, бути на користь такої позиції вашої фракції? От чому потрібно повністю пройти весь виборчий процес, починаючи з нуля, так як ви кажете, зі стартового майданчика, з оголошення кандидатів, тобто з їх реєстрації і пройти повністю весь процес? От які ще ви назвали б аргументи на користь цієї позиції? Ну, ви знаєте, якщо... Якщо говорити навіть про настрої людей, так, тут уже, можливо, це оціночні будуть судження, але все-таки від вас, як людини з Донбасу, хотіла почути. Ну, дивіться, якщо зараз ми почнемо перейменовувати 25 жовтня у 15 листопада, ми просто можемо створити такий прецедент, коли ми, наприклад, можемо ті ж самі вибори на окупованій території теж переносом дат якихось вважати такими, що проходять за українськими тобто законами. Навіщо нам створювати прецеденти, коли ми можемо якось там обходити закони? Ну, прецедент в будь-якому випадку створений. Чи прецедент, коли вибори не відбулися, це він створений. І який ми знайдемо вихід з цієї ситуації, це вже вторичне. Первичне, що так не має бути. Ну, так не має бути, але все-таки 15 листопада. Чи встигнемо організувати той процес, навіть кажучи про ті моменти, що ми повинні підготувати і папір відповідний, надрукувати, ну, і підготувати... Ні, ну, це все робиться за елементарні речі? Ну, при наявності фінансування за день друкується весь тираж бюлетені і за день передається в Маріуполь. Тут проблем немає. А давайте тоді хотілося ще почути і от політичний аналіз тих настроїв на Донбасі. Я ще повернусь до пані Наталії, але все-таки, от як ви вважаєте, якщо ми процес проведемо одразу, не затягуючи час, ми як ми втратимо політично чи не втратимо? Як це вплине взагалі на настрої тих людей, за кого вони проголосують? Адже ну, ми бачили певне розчарування від того, що вибори не відбулися в Маріуполі, і їх так чекали. З точки зору настрою, то я думаю, вибори все-таки треба проводити швидше. Тому що якщо ми зараз їх не буде чіткої дати 15, а буде невизначена дата колись, там за 60 днів, ну це все-таки може з досвіду відкладуватись на невизначений час. А люди, ну оскільки люди ще, знаєте, сьогодні в цьому процесі фактично, ну психологічно, то щоб щоб не настала ця апатія розчарування, то безперечно краще, якщо вибори провести швидше. А як ви вважаєте, все-таки розчарування буде, якщо ми затягнемо процес? От ви, ваші враження особисті? Значить, розчарування було у процесі, коли відбувались і ті ж самі махінації, і з бюлетенями. Ну, взагалі, питання, як виявили цей брак бюлетеній, якщо ну, не вскривали, да? Повинні там якось пройти якусь процедуру, щоб ці пачки вскрити і побачити, що там. Тобто, навіщо все це робилось? Напевне, для того, щоб зірвати вибори, і був такий накал, скажімо так, настроїв, накал страстей там, і воно вже якось відбулося. І зараз потрібно якось заспокоїтись, і вже щоб ну, якось народ оцінив ту ситуацію, яка сталася, і вже якось більш виважено підійшов до свого вибору. Ви як себе позиціонуєте, як фракція, яка посередині, дійсно, от з такими... Ну, скажімо, з такими ідеями ви зверталися до людей Донбасу. Як ви вважаєте, опозиція, опозиційний блок і блок Петра Порошенка обмінялися звинуваченнями, хто зірвав? На вашу думку, насправді, чому так відбулося і чому відбулося це саме в Донбасі? Ну, тому що на Донбасі міста – це великі індустріальні центри. І завжди була боротьба між заводами, градообразуючі підприємства. Да? Заводи завжди пропонували у місцевій раді більшість своїх кандидатів, щоб представляти свої інтереси. Так от у нас і в Краматорську, і тобто, в Маріуполі. Тобто корпоративний дух так, голосували, так як сказали так, керівники? І коли вже, так, завжди. І коли вже було видно попередні якісь результати, вони когось не задовільняли і шукали просто механізми, як зірвати вибори. Наприклад, у Красноармійську там заарештували кандидата в мери, який є директором шахти. Це теж такі технології передвиборчі, знаєте, ну,
доволі таки жорстко. Там боротьба йде, тобто десь заводи, десь шахти, тобто боротьба саме між цими індустріальними великими центрами йде кланами, інтересами, будемо називати речі своїми. Тому і на Донбасі, тому що в інших містах там, ну, там інші сфери. Тобто не влада допрацювала, а... Звичайно, дивіться, ну, тут причина така, на Донбас повернулася політична конкуренція. Раніше була монополія партії регіонів, сьогодні є політична конкуренція, правда, колишніх регіоналів, там, які в Опоблоці, в нашому краї, відроджені, це все була партія регіонів, сьогодні вони... І звинувачили Блок Петра Порошенка про наявність. Ну, і що греха даєте, є окремі і в нашій політичній силі, але повернувши конкуренцію, ці люди не вміють чесно конкурувати, от чому проблема. Так, їм є демократія, ніхто не заганяє в одну партію, будь ласка, конкуруйте між собою. І тут починається, включається, друкуємо бюлетень на своєму підприємстві, вибачте, тиснемо на працівників свого підприємства, перекуповуємо членів виборчих комісій, очевидно, включно до центральної. Тобто так, як колись звикли на одну партію, зараз так роблять на інші партії. І тому, а коли багато такої недобросовісної конкуренції, то воно не дає результат, але дає зрив виборів, тому що, знаєте, знайшла коса на камінь. От з огляду того, що знайшла коса на камінь, чи, можливо, варто перевести дух, а тоді провести по-іншому? Чи все-таки не потрібно затягувати час і оцю інерцію зберегти? Ні, варто виконувати закон, не більше і не менше. От і все. І провести нормальні вибори. Чому вибори відбулись в Слов'янську, в Краматорську? Теж непрості, там такі суперечливі, але вони відбулись, результат встановлений. Поки коаліція визначається, опозиційний блок уже зареєстрував постанову про проведення виборів 15 листопада. Ну, без голосів фракції коаліції ця постанова просто папірець. Тому як коаліція визначиться, так воно і буде. Тобто поки що немає єдиного правильного рішення, чи буде коаліція виходити кожна фракція із своїм документом, чи все-таки ви будете виходити єдиним фронтом? Я думаю, треба виходити тоді, коли буде консенсус. А це може затягнути час? Ну, але вирішити це протягом наступного пленарного тижня. Ще є постанову, яку зареєстрував Тарито Сергій Олексійович, там не визначена дата, і там написано, що ЦВК повинно визначати дату. Тобто постанову нас дійсно Верховна Рада чи Центральна виборча комісія? Ні, тут Верховна Рада, тому що ЦВК встановлює дату там чергових виборів, коли там все нормально, коли Конституція каже, коли ці вибори мають відбутись, ЦВК формально оголошує виборчий процес. Хоча дата зафіксована в Конституції. Сьогодні, ну я не думаю, що треба надати ЦВК таку відповідальність, встановлювати дату. Це все-таки рішення політичне, тому має приймати політичний орган, яким є Верховна Рада. Як ми будемо розвивати цей процес і, ну скажімо, встановлювати проведення дати в Маріуполі? Це має бути закон ад-хок, тобто єдиноразове застосування? Чи це має бути документ, який внесе зміни в розвиток виборчого законодавства? Це має бути або новий закон, або зміни в діючий закон. Тобто це на рівні закону. По даті, можливо, це вирішити постановою, але постанова не зніме всіх питань по організації виборчого процесу, по друку бюлетенів, по тим всім іншим речам, які я казав. Тому в будь-якому разі це законодавчі зміни. Зміни до чинного закону, за яким проводились місцеві вибори? Або новий спеціальний закон. У вас позиції вже фракції вироблена в цьому напрямку? Ну, ми за зміни у чинний закон. Тому що, знаєте, якщо ми будемо окремі питання вирішувати окремими законами, ну, це така не дуже хороша тенденція, яка... Але ми не можемо вирішувати окремі питання базовим законом. Але чи можна взагалі втручатись у виборчий процес всередині самої компанії? Мова йде про те, що ви розумієте, про що я насправді зараз, що не можна вмішуватись у виборчий процес, вносити зміни в виборче законодавство, саме в процесі виборчої... Юридично можна, у нас і в спокійніших ситуаціях за день, там за два до виборів змінювали закон, а тут є правий тупик, тобто правий клінч, і
який поки що в праві не прописаний, його потрібно вирішити. Лише змінами до закону можна з нього вийти. Так, і питання, яке б я хотіла почути від вас відповідь, що буде з Центральною виборчою комісією? Ми вже маємо певний також прецедент, було заявлено про тиск на членів ЦВК. Заступник Центральної виборчої комісії Жанна Усенко-Чорна навіть потрапила до лікарні і оголосила голодування з цього приводу. Загалом, що робиться в цьому напрямку і що має робитися? Як буде парламент розглядати це питання? Безперечно, зміни ЦВК ми затягнули, і це правда. І треба було міняти ще весною, бо потім вже почалась підготовка до місцевих виборів, і це б ускладнило вибори. Тому в будь-якому разі після цих виборів ЦВК, ми давніше мали міняти, але я думаю, це питання, навіть якби ЦВК спрацювало ідеально, все одно би після виборів ми нарешті би їх припинили повноваження і обрали новий ЦВК. Після того, як спрацювало ЦВК на цих виборах, а ми бачили серйозні проблеми, це питання навіть не дискутується. Якщо раніше там могли якось відкладати, то сьогодні щойно, я не думаю, що це треба зробити до закінчення виборчого процесу, у нас є ще другий тур, є ще там фінансова звітність, тобто цей склад комісії має вже закрити всі питання, але до Нового року ми маємо отримати новий склад Центральної виборчої комісії. Ви вже розпочали роботу над визначенням своїх представників або кандидатів до Центральної виборчої комісії? Ці дискусії вони були раніше, тобто є низка достойних кандидатур, хто буде конкретно поданий, це вже вирішено, коли збереться фракція. Тобто коней на переправі не міняють до завершення повністю місцевої кампанії виборчої? Я вважаю, це нелогічно. Я не знаю, яке буде прийнято рішення Верховної Ради, але я, ну, чи ми поміняємо це на наступному тижні чи через місяць, коли вже встановлюють будуть результати. Я думаю, серйозно це на вибори не вплине, але може вплинути негативно, приходять нові люди, виборчий процес в розпалі, навіть якщо вони професіонали, все-таки треба певний час, щоб війти в курс справ. Тому це вже, я думаю, на кінець листопада, початок грудня реально. Ваше бачення розвитку подій навколо ЦВК? Ну, ми піднімали питання про переформатування ЦВК ще задовго до того, як запустили виборчий процес. Ми навіть надавали свою кандидатуру, але вже, звичайно, коли був оголошений початок виборів, то вже змінювати ЦВК не було змоги. Але ну, два роки, зрештою, вже цей склад ЦВК. Півтора року цей склад ЦВК вже, зрештою, повинен так бути переобраний. Тобто він вже працює, вже допрацьовує. Ну, хоча, згідно закону, я так розумію, вони мають право залишатися. У них є повністю всі повноваження. Просто є визначено певний термін їхніх повноважень. Але повноважень? З одного боку, термін повноважень закінчився, але безперервність влади не може бути в нас в країні відсутність ЦВК. Тому вони виконують свої повноваження, поки не призначений новий. Ну, але тут не тільки Верховна Рада впливає на це питання, але й президент. Тому ми чекаємо від президента теж якихось рішучих дій з цього приводу. Тим більше, що вже нам показала практика, що ЦВК все ж таки потрібно переформатувати і змінювати її склад. Ну, ви також схиляєтесь до того, що зараз під час виборчого процесу не варто втручатися в роботу Центральної виборчої комісії. Ви знаєте, ми дуже радикально налаштовані, тому ми готові змінити і зараз цей склад. Але чи отримає наша позиція підтримку у колег, це вже питання. Тобто поки що це не зрозуміло, оскільки парламент має визначитись. Буде в понеділок погоджувальна рада, будуть збори фракцій. Я думаю, що на початок наступного пленарного тижня буде ясність. Тобто, все-таки може бути прийняте рішення? Звичайно, все може бути, да. Тобто, вже в процесі домовленостей, обговорення і дискусії буде знайдено рішення. Щодо другого туру і до тих ризиків, які пов'язують і наголошують, певні акценти роблять, як ви вважаєте, як уникнути надалі отих проблемних моментів, які були ж зафіксовані в процесі загалом виборчого процесу, виборів місцевих, і взагалі, що може бути, і де можуть, ну, скажімо, статися ті гарячі точки? Їх називають уже на сьогодні. Ну, відповідь на питання, що робити, дуже просте і складне одночасно. Виконувати закон, і все. І в нас пройдуть спокійні нормальні вибори, але, на жаль, ми бачимо сьогодні в деяких містах, де невеликий відрив між лідерами, де вкладені серйозні кошти в кампанію, де неймовірна гостота конкуренції, вже видно, що той, хто програє, просто так не здасться.
І будуть і на етапі підготовки до другого туру запущені всі можливі маніпуляції, і під час голосування, і під час підрахунку. Особливо там, де невеликий розрив. Так, де невеликий розрив, де він буде невеликий за підсумками там екзит-полів, паралельних підрахунків, і будуть спроби, якщо не перекрутити результат, то зірвати вибори. І дуже не хотілося б бути таким чорним оракулом, да, і все-таки дуже б хотілося, щоб ці прогнози не справдились, але небезпека є. Ну, але все-таки ми можемо якимось чином, розуміючи таку небезпеку, ну, скажімо, мінімізувати ризики? Ну, перше, я думаю, що правоохоронні органи мають чітко дати сигнал всім кандидатам їх штаба, що будуть серйозні розслідування і будуть серйозні посадки. І це може їх трохи зупинити. Ну, поки що правоохоронні органи таких сигналів не дають. Як впоратися з тими ризиками і не допустити найгіршого розвитку сценарії в тих містах, які вважають, що можуть стати гарячими точками в ході другого туру? Ну, я теж вважаю, що тут повинна спрацювати правоохоронна система якісно. Ну, наприклад, якщо казати про міста, де невеликий розрив, у нас таке місто зараз у Донецькій області – це Святогірськ. Там ціна питання 6 голосів. І було все, що завгодно. І перерубували кабель, і Нацгвардія охороняла виконком, де зберігалися бюлетені. Тобто, ну, повний треш. І тут, звичайно, дуже важлива роль правоохоронних органів. Тому що, в принципі, вони були задіяні у нас на всіх етапах, і у Маріуполі їх викликали, коли була оця ситуація з типографією. Тобто, звичайно, правоохоронні органи теж повинні вносити свій вклад і давати такі сигнали, які зрозумілі всім. Лише правоохоронні органи і лише правильно скоординовані їхні дії, в принципі, можуть забезпечити порядок на виборчих дільницях? І... На виборчих дільницях, ну, це, звичайно, робота ТВК. Тобто, дуже багато у нас було сигналів про те, що ТВК у нас то в змову вступало, то, ну, якось голосували не таким чином. У нас, наприклад, у Слов'янську два рази мінявся склад ТВК, тому що голосування проходило не... Ну, знаєте, більше за моральними принципами, ніж за законом. І у нас два рази не реєстрували кандидата в мери від опозиційного блоку, бо було дуже багато нарікань там на нього. Але все-таки через рішення ЦВК його зареєстрували. Але у нас два рази змінився просто склад ТВК. Проблема дійсно з виборчими комісіями. Як, ну, це вже не вперше, зрештою. Вона майже кожна компанія у нас супроводжує такі питання. Ми говорили про професійний склад в комісіях виборчих. На жаль, ми до цього не перейшли. Знову бачимо проблеми, знову бачимо зміну складу виборчих комісій практично на етапі, коли вже їх не варто було б міняти. Ну, є дві проблеми. Перша – це низька професійна якість людей, які в комісіях. Інша – це їх серйозна політична заангажованість. Хоч вони подаються в комісії різними партіями, але з моменту прийняття присяги член комісії повинен забути, від якої партії він в комісії, а лише дивитися за законом. На жаль, немає ні того, ні іншого, і сьогодні ми побачили дуже низький. В Україні, в принципі, вже за ці дуже часті вибори сформовано достатня кількість людей, які професійно вміють виконувати обов'язки членів виборчих комісій, і хоч закони постійно міняються, вони вже мають певну практику. Можливо змінити принцип формування територіальних, тобто брати їх за професійністю, а не за політичною приналежністю? Можливо, є, такому напрямку є міжнародний досвід, і в тому числі пострадянських країн, показує, що має бути професійний костяк. Можливо, на рівні територіальних комісій мають бути там 3-5 членів комісії, яких це основна робота, незалежно є, вибору нема, вони завжди займаються в комісії. А потім вже представниками партії доукомплектовувати. Там в європейських країнах, наприклад, органи юстиції або органи внутрішніх справ працюють в комісіях, і там якби до них є довіра, а сьогодні нема довіри до комісії. Безперечно, кожна політична сила буде звинувачувати, і сьогодні партії, які мають своїх представників в комісіях, кажуть, там фальсифікують вибори. У мене до них питання, а що роблять ваші люди в комісіях, якщо ваші заяви ще десь фальсифікують? Тому сьогодні для України єдиний, в принципі, спосіб – це делегування партіями.
для того, щоб була хоч якась довіра до цих комісій. Але партії абсолютно правильно, партії мають нести відповідальність за тих, кого вони делегували, і за те, щоб комісії виконували свої обов'язки. На жаль, питань багато, хоча кожні вибори в Україні відбуваються за новим законом, але констатувати те, що поліпшується ситуація, не можна. Напевно, все-таки потрібно перейти і до виборчого кодексу, і до тих моментів, щоб ми побачили дійсно реальну відповідальність за порушення виборчого законодавства. І це поки що в Україні не демонструється. Народні депутати України Олександр Черненко від фракції «Блок Петра Порошенка» і Наталія Веселова від фракції «Самопоміч» були гостями нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Бажаю успіху в роботі парламенту на наступні пленарні тижні. А нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що нас дивилися, були з нами. Будьте з нами надалі, довіряйте нам, адже ми працюємо для вас. А поки що всім до побачення.